35 науковців і священнослужителів приїхали до Зарваниці, щоб поділитися дослідженнями про Почаївський монастир. Відкрили міжнародну конференцію спільною молитвою. Сьогодні наше наукове зібрання має на меті відкрити цілий маловивчений пласт історії Почаївської святині у 18 столітті. Першим своє дослідження представив співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету Володимир Мороз. Науковець каже, зараз важливо спростовувати міфи Росії щодо Почаївської лаври. Почаївський монастир, про початки, якщо сказати, він виник в 1597 році. Всі ми знаємо, що Почаїв – це лавра, так? Російська церква казала, от ми надали статус лаври. Насправді ні. Як лавра, цей монастир фігурує вже в греко-католицький унійний період. І щонайменше з 1761 року Почаїв – це лавра. Тобто те, що кажуть, ми надали статус лаври в 1830-х, це теж елемент гібридної війни. Неправди. Багато таких фактів з історії Почаєва ми мусимо переусвідомити і відкрити. На запитання, як історик бачить майбутнє Почаївської лаври та кому мають передати святиню, Володимир Мороз відповідає так. Я би говорив про інклюзивну пропозицію, ту, яку пропонує властиво УГКЦ. Я як історик говорю, я думаю, що це стратегічно виграшно для всіх. Тобто, щоб в Почаєві могли служити ті конфесії, які були причетні до його виникнення, становлення і розвитку. Старший науковий співробітник Інституту літератури імені Тараса Шевченка Роман Кисельов каже, в 1734 році у Почаєві васильяни почали друкувати книги. Серед них були й видання українською мовою. У період 18 століття там надруковано близько 400 видань різними мовами. Найбільше кириличних друків церковнослов'янською мовою переважно, але також українською мовою і також латинською мовою, польською. На територіях, які були підконтрольні Російській імперії, друкарні, які в той час були, власне, видавництвами, на жаль, перетворилися на друкарні в сучасному розумінні. Вони мали право в Києво-Печерській лаврі, в Чернігові після 1720-х років лише передруковувати літера в літеру те, що надруковано в Росії. Тобто будь-якої видавничої ініціативи вони були позбавлені. В той час, як у Почаєві васильяни реагували на потреби громади і друкували українською мовою. Під час конференції також діє виставка документів з Почаївської лаври та монастиря. Директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський каже, в архіві є більше 8 000 документів про лавру, починаючи з 16 століття до 1939 року. Сюди привезли 13 з них. Гордістю архівістів і загалом для українознавців і краєзнавців тернопільських – це є, звичайно, що дозвіл змальовувати краєвиди Почаївської лаври, даданий Волинською духовною консисторією нашому великому кобзарові Тарасу Григоровичу Шевченку. Одна з найцінніших, яка тут буде експонуватися, це є опис подій, починаючи з 1557 року, і довший час цю книгу вважали втраченою. Конференцію приурочили 250-літтю коронації Почаївської ікони. Це відбулося 8 вересня 1773 року, каже аспірантка Українського католицького університету Наталія Федишин. Для сучасних людей Почаївська Богородиця, вона більше асоціюється з тим російським періодом, ніби, можна сказати, окупації Почаївського монастиря, тому що, ну, все-таки, Я казала, що історія ніби ікони не замовчувалася, але вона була ніби присвоєна російською церквою як російська ікона. А тепер от з новими дослідженнями ми можемо чітко казати, що це українська ікона, це українська традиція, і ми мусимо її повертати собі. До наукової конференції готувалися півроку, каже синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. За його словами, долучилися 35 науковців з українських міст і Польщі. Усі вони написали наукові статті, які після завершення конференції видадуть у збірнику. Унікальність його буде полягати у тому, що це будуть найновіші дослідження, присвячені темі Почаєва, найпровідніших фахівців як з України, так і поза її меж, а також будуть опубліковані всі важливі документи, які стосуються в їх історії важливих Почаївського монастиря
І ці документи вперше будуть опубліковані з українськими перекладами на сучасну мову. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.